Німеччина готується до війни. Очевидно, там починають розуміти. Федеративна Республіка Німеччина перевірить резервістів на боєготовність. В Німеччині близько 900 тисяч колишніх військовослужбовців або призовників, які мають статус резервіста та є у віці до 65 років. Голова Асоціації німецьких резервістів Патрік Зенсбург заявив про необхідність провести перевірку всіх резервістів країни на стан їхньої боєготовності. Про це пише видання Білд. Зенсбург зауважив, що для захисту ФРН може знадобитися 800 тисяч солдатів, а це означає, що на додаток до 200 тисяч чинних військовослужбовців необхідно буде задіяти 600 тисяч резервістів. Крім того, заявив Зенсбург, наразі в Збройних силах країни є вакантними понад 20 тисяч посад. Говорячи про резерви, він зазначив, що в Німеччині є близько 900 тисяч колишніх військовослужбовців або призовників у віці до 65 років, які мають статус резервіста. Ми повинні дуже швидко перевірити їхній стан здоров'я та дозволити їм знову тренуватися, сказав Зенсбург. Він додав, що якщо Німеччина зазнає нападу та буде вимушена захищатися, то доведеться подумати про другу і третю хвилю оборони, і це будуть резервісти. Кредит замість допомоги і конфіскація активів РФ. Стали відомі нові деталі пропозиції Джонсона щодо підтримки України. Принаймні, повідомляє їх нам The Wall Street Journal. ЗМІ стали відомі деякі подробиці про зміни, які спікер Палати представників США Майк Джонсон, який не знає, що він до розумних чи до гарних, і якого я навіть боюся уявити, він, напевно, навіть чим поснідати і зуби почистити 3 години наважується з самого ранку не спить. Майк Джонсон все не знає, як же то так запропонувати, щоб і Трампа не образити, і може і Путіна не образити, і бути ніби і хорошим. І місце спікера Палати представників Конгресу США теж втратити не хочеться. За ним по коридорах бігає Марджорі Тейлор Грін і все хоче його кудись знести. Майк Джонсон запропонує внести до законопроєкту про допомогу Україні наступні зміни. Про них нам повідомляє The Wall Street Journal. Зокрема, нагадує, що Джонсон обіцяв поставити питання щодо допомоги Україні на голосування в Палаті представників невдовзі після того, як Конгрес повернеться з великодних канікул найближчими днями, а це вже завтра. Але те, який вигляд матиме законопроєкт і хто його підтримає, і досі залишається невирішеним. Просто таємниця під 7 замками Джонсона, куди він ходить до свого королівства з зеркал, стоїть перед ними, дивиться і думає, що робить? Через розбіжності серед республіканців і демократів, власне, виникає ось це відтермінування, на секундочку, з 20 жовтня. Спікер висунув кілька політичних пропозицій: конвертувати частину допомоги Україні у кредит, конфіскувати заморожені російські активи для фінансування відновлення України і скасувати мораторій адміністрації президента США Джо Байдена на нові проєкти з експорту скрапленого природного газу. Але подробиць мало. Деякі законодавці від республіканської партії, які брали участь в обговоренні пакету, кажуть, що вони не бачили остаточного тексту законопроєкту досі. Серед так званих інновацій, які пропонує Джонсон, то є додати до пакету допомоги Україні від Палати представників закон про РЕПО. Це двопартійний закон, який дасть можливість використовувати мільярди доларів із заморожених резервів Російського центрального банку для оплати допомоги Україні, зазначають у статті. Джонсон також розглядає можливість розділення допомоги Україні, допомоги Ізраїлю, щоб законодавці могли голосувати щодо кожного елементу окремо. Це могло б максимізувати кількість голосів демократів за Україну, на частку якої припадає, нагадаю, 60 та майже 61 мільярд доларів із пакету допомоги. Водночас, даючи змогу деяким республіканцям проголосувати за допомогу Ізраїлю, навіть якщо вони не підтримують збільшення допомоги для України. Опитування засвідчують, що дедалі більше виборців республіканців вважають, що штати роблять і так занадто багато для України. Водночас багато представників республіканської партії виступають за те, щоб допомогу передали, і вони стають дедалі більш стурбовані, оскільки в українців закінчуються боєприпаси і інша військова техніка. Йдеться в статті Wall Street Journal. Окей, давайте вже в кредит. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський вважає, що Конгрес США все-таки виділить додаткову допомогу Україні. Водночас наша держава погодилася би і на кошти в кредит за відсутності інших варіантів. Про це президент сказав днями в інтерв'ю в ефірі телемарафону. Зеленський висловив сподівання, що позитивне голосування Конгресу США відбудеться, і назвав американську допомогу критичною в будь-якому випадку. На жаль, ми заручники того, що це є виборчий процес у США. Ми теж це усвідомлюємо, вдячні за попередню допомогу. Але от пан Джонсон все-таки вагається. Тим не менш, Зеленський вірить, працює і сподівається, що розум все ж таки переможе, і ми отримаємо відповідну допомогу, сказав він.
Що дійсно переможе в Джонсоні, я навіть і не знаю. Водночас президент заявив, що Україна погодилася б і отримати кошти від Сполучених Штатів Америки в кредит. Один сенатор нещодавно був і каже: чи ти погодишся на кредитні гроші? Питає він Зеленського. А які є варіанти? Перепитує той. Він каже: ну, якщо тобі скажуть, що гроші кредитні або ти не отримаєш, то Зеленський скаже: а для чого ці вибори, якщо немає ніякого вибору? Тому ми погодимося на будь-який варіант. Більше того, якби сьогодні Україні запропонували дати в кредит гроші або безкоштовно все через рік, то ми б сказали тільки сьогодні. Наш вибір один – вижити і перемогти. Ми це пробуємо робити різними шляхами. І важливо, чим швидше, тим краще, зазначив Зеленський.